Друзі, всім привіт! Ні для кого не секрет, що при продажі, наприклад, от легкових автомобілів дуже багато обману. Але це ніщо в порівнянні з тим, скільки обману є при купівлі вантажних автомобілів. Враховуючи те, що комерційний транспорт повинен постійно заробляти гроші і кожна хвилина простоя її просто не повинна бути, то тут особливо важливо знати, що при виборі автомобіля може зламитися в першу чергу. Тому, коли нас просили подивитися вантажні автомобілі раніше, ми відмовляли, тому що я розумію, що ми не зовсім розуміємось в двигунах, ми не зовсім розуміємось в електроніці, ми не сильно розумілися на коробки передач, ми не знали, що таке ретардо, ми не знали болі цих автомобілів. Але попит породжує пропозицію, і ми пішли навчатися, ми навчались довго, ми розуміємо, як правильно діагностувати пневмосистему, тому що пневма – це гальма. Гальма, ми також розуміємо, як правильно діагностувати, ми розуміємо, в якому стані повинні бути енергачі. Ми розуміємо, коли треба міняти вже гальмівні диски. Ми вміємо, як з'ясувалося, від дуже багатьох людей правильно читати комп'ютерну діагностику, робити автомобілям вантажним. Ми розуміємо от буквально сразу з 5 метрів, можна сказати з 5 метрів, тому що у нас досвід великий, коли варена рама. Ми розуміємо, коли мотор перегрітий, ми розуміємо, чи правильно відкриваються форсунки. Тому зараз ми можемо надавати послугу з вибору вантажних автомобілів так само якісно, як при виборі легкових автомобілів. Насправді, чомусь думають, що вантажівки дивиться легко. Ну, воно все велике, там відкрив, подивився, підійшов. А по факту, попригать по машині, подивитися кабіну, пооткидати, заглянуть в цей гарячий мотор, подивитися в труднодоступні місця – це от просто нелегко. Тому ми вирішили засняти таке видовище для вас. Ну, легкові автомобілі ми знімаємо. Ну, а тепер покажемо, як обирається і вантажний автомобіль. Так, от наша апаратура. Тільки що запустили, зараз накачала систему. Накачала систему, в принципі, швидко. Колега опускає лапи, розблокує, оцепляємося. По звуку, значить, запустилась машина добре. Посторонніх звуків не слышно. Звучить, вроді, все добре. Это означает, что ты везешь специальный груз. А вот так вот, что ты не везешь специальный груз. Капот оригинал. Все, 17-й год. Все датировано. Все хорошо. Герметики тут у него все родные. Здесь тоже все датировано. Все 17-м годом. Так, спускаем. Так, этот порядок подушки у нас. 17-й год, родные, ну в принципе они классные, тут ни микротрещин, ничего, вот тут они когда складываются от ржавчины, от долгого стояния, они тут рэпаются, тут порядок. Это тоже все хорошо, все отлично. Смотрим на энергачи. Энергачи у нас, я не вижу, чтоб разбирались, они тут выглядят хорошо, чуть вот перетерто проводкой, немного шлангами вот этими, но в принципе... порядок. Тут этот энергач тоже не лазили сюда. Выглядит хорошо. Все соединения, все трубки, все на местах. Датчики тоже на месте, проводка вся на месте. Тут недавно что-то пересобирали. Я смотрю, свежие хомуты. А так-то датчики все на месте. Сетка на радиаторе разорвана. Радиатор кондиционера выбит максимально. Полностью он. Соты уже повылетали, он весь кривой, смотри, его раздуло, видишь? Диски без трещин, выработка-то понятно, что есть, но трещин нема на дисках. Диски выглядят
хорошо. Немного коррозии есть, но в целом нормально. Так, удочка стоит. Порядок. Проводка к ней тоже порядок. Вообще вся проводка выглядит нормально, так как и должна выглядеть. Тут у нас смотрим. Главное, чтобы у нас по тормозам не было спасателей. По всей магистрали тормозной тут нету. Тут то же самое. Смотрим, тут все собрано в заводе. Без спасателей, без ремонтных вставок. Тоже все нормально. Здесь собрано, кстати, ничего не шипит. Мост. Есть налет по ржавчине, конечно. По стыкам. Вот, коррозия есть. Но сам по себе он сухой. Смазка не лезет, что говорит о том, что смазка там не закипает, что там все нормально. Был струйник, и он отломанный. Его нету. Двухлучевая тяга в обычных грузовиках, у манов, это такой X-образная тяга. Говорят, намного надежнее, намного крепче. Сайлентблоки целые, не повылазили, все выглядит мощно. Седло, в принципе, вот эту накладку вижу, седло смазано, так как и должно быть, не сухое, накладка не стерта, не топорщится. Так, тут оно все нормально скручено, не видно, чтобы ее там переставляли по 10 раз. Ступеньки. Треснута она. Вин-код на раме есть целый. Вин-код целенький. На месте вала отбора мощности стоит заглушка заводская. Не вижу я, чтобы она ранее снималась. То есть она там стоит. Сюда ничего не устанавливалось, я вижу. Ни следов на раме установок нету. Гидравлики. То есть машинка тягала только полуприцеп. По воздуху ничего не шипит, не шумит. Ремонтов я тоже тут не наблюдаю. Все вот эти мотанки, они все выглядят, как будто их давно не трогали. Вот эта заглушка вала отбора мощности в порядке. Вот, как бы ее не доставляли, она тут давно стоит. Тут уютно так вообще. Главное, удобно. В принципе, тут у нас все сухо, все цело. Поддон двигателя тоже сухой. Амортизаторы в порядке. Как всегда, снизу чуть подгнившие. Крашивали пластмасс, двинули немного сюда. Амортизатор, сухе, отбойники, тут порядок. Вот эта вся конструкция, сайлентблоки, порядок. По гальмам, по трубочкам, ничего тут не менялось, не добавлялось. Наконечник рулевой, нормально, пыльник целый, выглядит нормально. Тяги все вот эти пыльники сухие, целые. Этот отбойник тоже в порядке. Тоже все хорошо. Так, а я полезу в разъемы ЕБУ. Посмотрю, там маслечко. Раз. Сухо, красиво. Чикни какой-нибудь. Стрики и предохранители, да, потужные? Так, турбинка у нас, мы выяснили, что она заминена. Потому что она, во-первых, попесочена, выглядит хорошо. Во-вторых, вот там вот крутилось, все менялось. Тут, естественно, само собой разумеется, все сухо. Стойка стабилизатора, втулка стабилизатора тоже выглядит, в принципе, нормально. Пыльники на рулевом наконечнике тоже в порядке. Муфту проверили, муфта работает. Так, по клапанной крышке я смотрю, все сухо. Смотрим сюда, ближе к задней части, там, к задней части. Там немного запотеваний, немного больше. Трохи тут есть еле-еле запотевания в задней части. Клапанки. Мы видим, что сюда еще лазили форсунки. Не форсунки, а откручивали вот эти вот топливные, да, следы есть. Вон кручение. Тут шкварня, в принципе, они не пересохшие, не сухие полностью наглухо, но и давно не смазывались, это очевидно. Топливная крутилась, я посмотрел, трубки кручены, все эти самые. Видно, это видно, что туда лазили. Но разъемы я снимал, разъемы сухие. Вон, видно, кстати, что крутили, потому что оно вон все пронумеровано, и что грани кручены тоже. Рама здесь в передней части есть легкие коррозии. Турбина снималась, чистенькая. Разбиралось дело все, амортизатор.
кабины. Тормозные диски. Да, есть трещины, есть попилы. Вот эти микротрещинки. Это вообще, конечно, не очень хорошо. Но мало кто меняет из-за них. Если он полностью лопнет, тогда его уже меняют. Колеса одинаковые, не распоровка, не наварка, не нарезка. Под кабиной. Она не гнилая, вон я смотрю, выглядит нормально. Вся шумоизоляция, вся на месте. Датчики экологии, датчик NOx. Вон один. Он присутствует физически. Так, ключи для съемок. Крюк, домкрат, шланг с воздухом, для воздуха все у нас в комплекте. Залезли в кабинку. Лежачок не продавленный. Выглядит хорошо. Тут ламельки. Это тебе качество, это тебе не что-либо как. Так, по комплектации. Тут у нас холодильник. Воздух, продувка. Кофеварки нема. Второй этаж тоже, кстати. Поролончик не продавленный, выглядит хорошо. Стенка тут тоже все, блин. Ну, такой, кстати, приятный, реально. Не воняет, он же ж не подготовленный. Кабина в хорошем состоянии. Вот тут только ручечки не хватает, пластмасски. Шухляды все работают, ничего не сломано. Так, как всегда, тут у нас что-то протекает, как завжди. Рулец у нас пена, тоже не шитый. Доброго дня! Пацент, я так розумію, отой, да? Ну, я хочу сказати, що він в досить такому непоганому стані. Ну, принаймні, то, що я бачу. Зараз подивимося. Це треба заглянути, отак от беремо ліхтарик. І дивимося, чи є стружка. Ну, я бачу, що нема. В баках, де є перегородки, воно тут стоять, отут стоять перегородки. Коли машина фігачиться дніщем, то отак от дуже багато тут буває стружки, але тут нема алюмінієвих опілок, нема стружок, нема нічого. А тут вообще красота. Даже от чиста соляра, як сліза, ні одного удару. Ну, трошечки пару капель є. Остання була за фіксацією у нього пробігу 962 тисячі в кінці 22-го року. 979. Ну, вполне, да, може, да. Я вірю. Ні, це по состоянию просто воно живе. Ну, да. Без от этих трьох листочків зелененьких машину не пускають в Європу. Це сертифікат своєго роду. Да, заводу? Потому... Да, з завода, що машина, типа, може, я так понимаю, двигатися дорогами, да? Да, там подтверждение, общего пользования, что это Евро 6, вот тут печатки. Хороший сбереженный стан, салон в хорошем состоянии, не замученный, не затяганный, не засаленный. Ну, короче, удивительно нормальный автомобиль. Пробег там 960 или 980 что-то тысяч пробега. Подтвержденный, в принципе, и тахограф адекватный, правильный, и, ну, и в принципе, по сервиску, и по диагностике. Ще продовжується тестування, але я розумію, що за цим автомобілем точно наглядали. Ми тут бачимо замінену турбіну, ми бачимо не бошовські, а делфівські форсунки, а це краще, ніж Бош, тобто вони вже заміняні на інші. І Делфі це краще. Стан рами, він не фарбувався, не крива рама, вона не зламана, вона не варена, вона ще нічого роблена. Що стосовно взагалі цього автомобіля, ну, у нього неочікувано класний стан. В порівнянні з іншими, ми не так багато бачили цих фур, як легкових автомобілів, але на смотреність у нас вже є, і вона плюс-мінус така, біля потужної. Так от, не вважаючи, що в неї вже лям, кабіна плюс-мінус класна. Ми бачимо, що тут не було хімчистки. Отак буде правильно сказано. Самого салону. Але сам стан салону класний. Є там мелкі дрібнички. По самому двигуну нема високої запотівності мотора. Запотівалося, як українською сказати. Припотіння. Ні, звісно, що ззаді вона є, бо коли вентилятор дує і все, що є, воно затягує назад. Тому клас. Це класний признак того, що двигун не мився, не підготавлювався. От він такий, як він є. Хлопчина каже, що машина нещодавно з рейса. Я вірю. Подивилися по пробкам, по антифрізу. Признаків того, що
треба біжати від цього автомобілю, немає. Пам'ятаєте, на початку відео я казав, що дійсно дуже багато обману. Ми зараз декілька моментів ставимо з попередніх виборів автомобілів. Там не було великої камери, але є що показати. Фішечки у нас без мастила, нічого не продавило. Що-що? Так і повинно бути закрите. Ну, повинно бути. Це не значить, що воно закрите. Нічого страшного. Треба було зробити файний вигляд. Тому і в серебрянки. Ну, сама подножка. А, вот же ж. Да, так і от, нарядно вкрашено, все фарбовано. Це корозія, це вологий клімат. То чим воно вам бракує, що воно підкрашене, я навіть не знаю. Нема різниці, з неї цепляєшся капот, і вона все фарбувалася. Далі, ця частина знімалася, фарбувалася. Неї? Ну, в неї так. Двері шпатльовані, фарбовані, ну і далі пішов собі. Іди сюди. Смотри. И что? Ну, крашено. Ну, так, у меня то же самое крашено. Блядь, идем покажу, как тут крашено. Зараз возьму толщиномер и покажу, что таке фарбована рама. Ну, тобто я бачу, что она фарбована. Власне, каже, что ніхура, ми там трошки підфарбували бампер, всякие такие. Ну, нормально фарбована. 300 сколько? Ну, в оригинале там біля 80, до 100. Тут таблички, типа, чтобы не крутить, а тут... 350. Вон даже суппорта пофарбовані, і акумулятори додатково пофарбовані. Подушечки вже уставші. Цей автомобіль не був придбаний. Він не був придбаний не тому, що він поганий, а він не був придбаний тому, що, ну, чесно кажучи, відверто людині не погодили лізинг. Але зараз ми вже можемо брати замовлення на вантажні автомобілі. Та ми їх активно й беремо. Ми вже зробили новий сайт. У нас навіть є новий відділ, в котрому у нас є нові люди. І ці нові люди, вони заточені тільки під вантажівки. І, чесно кажучи, я їх забрав з інших фірм, де вони займались комерційним транспортом. Тому комерційний транспорт ми також обираємо. Контакти внизу. А у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.